Щодня на Донбасі гинуть люди, зруйновані міста і села. Як вижити, перемогти і повернутися до нормального життя сьогодні у передачі. Панове, кожна людина, яка хоче перемогти, має усвідомлювати, з ким вона воює, за що воює і, власне, чому тоді не вживають термін «війна». На сьогоднішній день на сході нашої країни проводиться антитерористична операція. Хоча це дійсно там здійснюються бойові дії, але в межах антитерористичної операції війною це поки що ми не називаємо, доки не буде наведений воєнний стан. От таким чином. Якщо наша країна в скруті, значить треба її захистити. Але, на жаль, не всі мобілізовані захищають країну. Є такі, які ухиляються від служби. Чи багато їх на Тернопільщині, зокрема? На сьогоднішній день дійсно наша країна потребує захисту. І саме ми, всі громадяни України, маємо захищати, і де б то не було, де б та агресія не здійснювалась. Дуже багато наших тернополян, дійсно хлопців, добровольців, дійсно справжніх патріотів України захищають нашу державу на Сході. Але, на жаль, збільшилось і майже половина призивного ресурсу в області на сьогоднішній день ховаються від захисту держави. Я не розумію, чому це так здійснюється, чи це засоби масової інформації іноземних держав настільки впливають, чи то не виховувалось наших людей в дусі патріотизму, але чомусь певна кількість дійсно справжніх патріотів, які захищають нашу державу, а друга половина просто ховається. Ми з вами повинні зрозуміти, в першу чергу, ці люди призивного віку, які повинні здійснювати свій конституційний обов'язок, захист держави, що крім нас, нашу державу ніхто не захистить. Де б це не було, чи на Заході, чи на Сході, чи на Півночі, чи на Півдні. Захист із суверенітету і територіальної цілісності держави – це конституційний обов'язок кожного військовозобов'язаного, кожного чоловіка. Тому ще раз я наголошую і призиваю, не треба ховатись. Бойові дії не настільки страшні, дійсно, як нам їх констатують. Треба вміло застосовувати ту зброю, якою нас вчили колись, знати своє місце на полі бою і чітко виконувати накази. І тому, відповідно, кожен з нас, як захисник вітчизни, зможе захистити державу і живим повернутися назад. Тетяно, треба усвідомлювати, мабуть, чим ризикує оцей боєць, так? Чому, власне, він стає дезертиром, і що, яка відповідальність за це буде? В даному випадку йде мова не про дезертирство, а про ухиляння ухилення від військової служби, від виконання військового обов'язку. Тобто тут, скажімо, відповідальність різна, ніж якщо б боєць покинув місце несення військової служби. В будь-якому випадку відповідальність за це повинна нестися, тому що військовий стан чи стан зараз військової агресії, зараз надзвичайний стан, в будь-якому випадку повинна бути дисципліна і повинні дотримуватися чітко закони, оскільки саме дотримання законів, саме чітке виконання всіх передбачених законодавством норм є запорукою, скажімо, правильного і нормального проходження цієї ситуації. Тобто, коли все буде працювати як машина, коли всі будуть виконувати свої належні обов'язки, будуть виконувати їх належним чином, дійсно є можливість тоді виходити з цієї ситуації. А коли всі будуть ухилятися, не будуть люди виконувати своїх обов'язків, ми будемо постійно пробуксовувати. І все ж таки, власне, яка відповідальність за те, що людина ухилилася? Як багато таких людей на Тернопільщині? Ну, за кількість я не знаю, це є спеціалісти, але відповідальність за ухилення від військового обов'язку передбачено, якщо я не помиляюся, адміністративним і кримінальним кодексом в випадку, якщо це, скажімо, якийсь є, як в даному випадку, може спричинити якихось тяжчих наслідків. Чи добровольці, які зголосилися воювати першими, чи отримують вони статус? Ірино, ви дружина добровольця. Як ви доводили, що ваш чоловік знаходиться саме в зоні АТО?
Ну, світ не без добрих людей, допомогли люди. Подзвонив чоловік, сказав, що я з'їздила в воєнну частину до нього, дійсно, люди там добрі, попалися, пішли, війшли в моє положення, те, що я приїхала здалека, тому що мій чоловік призивався з Володимира Волинського, і вони війшли в положення, що мені здалека, я не маю можливості стільки часу чекати, і вони поза чергу мені видали довідку про те, що мій чоловік дійсно є учасником АТО, і з цією вже довідкою, тоді, коли він прийде, вже демобілізується, я думаю, вже потрібно тоді вже буде добиватися учасника бойових дій. Власне, щоб отримати цю довідку, ви були змушені їхати у військову частину? Так, я їздила у військову частину, але загалом це можна було вирішити і по телефону. Вони вже тепер, більш коли це все розійшлася інформація про це, можуть, якщо люди не з їхньої області, вони це в телефонному режимі, все можуть допомогти, і ці довідки висилаються потім по пошті. Але ліпше все ж таки, коли вже тримаєш довідку. Так, я їздила. А навіщо вам ця довідка? Вона дає якісь пільги, переваги? Для чого? Щоб у майбутньому мій чоловік мав статус учасника бойових дій, потрібно, щоб він мав якийсь документ, що засвідчить, що він був учасником АТО. Тому що на підставі, просто коли він демобілізується, і прийти і сказати, я був учасником АТО, це теж неправильно кожному вірити на слово. Повинно бути якийсь документ, який це затверджує. На жаль, ті, хто загинув в зоні АТО, навіть не завжди можна довести, що ця людина там знаходилась, як бачимо з сюжетів по телебаченню. Є загиблі і у нас в області. Як піклуються про їхні сім'ї? Який статус ці люди мають, якщо вони загинули геройськи? На сьогоднішній день у нас в області 8 загиблих військовослужбовців. На жаль, родинам живих людей вже не повернеш, але держава певним чином здійснює піклування. Визначена виплата 500 мінімального грошового забезпечення військовослужбовців, це приблизно, тобто членам сімей військовослужбовців, це приблизно 609 тисяч. Крім того, рішенням обласної ради визначено перелік земельних ділянок, які можуть виділятись по регіонам для будівництва або для іншого споживання сім'ям військовослужбовців. Також передбачено державою будівництво житла і передача відповідне житла сім'ям військовослужбовців. Також є передбачена можливість відпочинку дітям загиблих військовослужбовців, якщо такі є. На сьогоднішній день от ще планується певний перелік соціальних пільг, але на сьогоднішній день от ці пільги в основні, які є, я в принципі перелічив. А хлопці, які були в зоні АТО і повернулись, можуть навчатися безкоштовно у вишах? Є ще така пільга? Я поки що такої інформації не маю, але, дай Боже, я думаю, що це справедливо і правильно. І, панове, наша знімальна група переконалася, що герої є, коли відвідала львівський госпіталь. Перегляньмо. Сьогодні вже підполковник Лось Дмитро Володимирович, який, в принципі, народився в Чорткові. Батьки його живуть в Шумську, як він мені сам сказав. Будучи заблокованим в Луганському аеропорту, куди він вступив з частиною нашої бригади львівської для розблокування, був там же заблокований, і маючи тільки військову сумку військового лікаря, обмежену кількість медикаментів і засобів для допомоги, разом із водієм-санітаром, нашим солдатом Іваном Катруком, виходцем із Вінницької області, надавав допомогу одномоментно 50 пораненим, не дав жодному із них померти. В тому числі проводив такі серйозні і оперативні втручання, тому що він сам лікар-травматолог вищої категорії, начальник клініки, провів і в польових умовах, і ампутацію. Зараз, повернувшись сюди в клініку, його пацієнт, якому він в польових умовах і проводив цю ампутацію, знаходиться у нього ж на лікуванні, і він продовжує його лікування. Так що я вважаю, що такі вчинки можна віднести до категорії геройських, і я думаю, що тернополянам є ким пишатися. Ви знаєте, коли повернулися з військово-медичного центру Західного регіону, от
Ще тиждень в мене ці хлопці стояли просто перед очима. Молоді хлопці, 17, мабуть, дні. Ну, зовні, от коли його бачиш, він так виглядає. Ми собі уявляли захисників вітчизни, це розмір футболки XXL. Такі футболки ми їм везли. Але насправді це маленькі хлопці, і де в кого вже немає кінцівки. І хоча я перед цим була на протезному заводі, все одно, знаєте, от враження доволі гнітюче. Як сьогодні ми можемо допомогти цим хлопцям? От, чи є такі сучасні технології, які допоможуть їм реабілітуватися і влитися в нормальне життя? Щодо тих питань, які відносяться до протезування і ортезування, то, звичайно, це погана справа для людини, яка зазнала ампутування верхньої чи нижньої кінцівки. Але це ще не край. Життя на цьому не закінчується. В нас в Тернополі є три протезно-ортопедичні підприємства. Два підприємства на приватній основі і є наше тернопільське казенне протезно-ортопедичне підприємство. На нашому підприємстві виготовляють наші спеціалісти на фаховому рівні, виготовляють протези на верхні кінцівки, на нижні кінцівки, а також виготовляють і ортези. Щодо наших учасників, які, на жаль, позбулись тих чи інших кінцівок, ну, це нічого страшного. Зараз, на даний час, в нас в Україні, і, зокрема, на нашому підприємстві, є можливість протезувати. В нас на Україні і в нас на підприємстві освоєної технології, за якими ми виготовляємо протези, є німецька фірма Ottobock, вона досить таки поширена в світі і користується, ну, так би мовити, має великий досвід, і ми можемо протезувати наших учасників АТО. Власне, задіюються і доволі високі технології. Це вже зовсім не ті протези, які були під час Другої світової. Звичайно. Це сучасне обладнання, і зовсім воно по-іншому звичайно виглядає. Звичайно, якщо поринути в історію, то після Великої вітчизняної війни виготовлялися протези із дерев'яними коксоприймальними гільзами. Ну, технологія на місці не стояла, розвиток науки відбувався. В нас зараз на Україні є в Харкові галузевий науково-дослідний інститут протезування, протезобудування та відновлення працездатності. Там дуже високого фаху фахівці, високого рівня. Вони розробляють технології, вони розробляють нові види і залучають іноземних спеціалістів. І на підставі цього потім ці всі технології передаються на підприємство. З кожного підприємства їдуть до них наші, ну, спеціалісти з підприємств всієї України, і там ці технології освоюють і потім проваджуються на підприємствах. На нашому підприємстві в Тернополі освоєно технології виготовлення, по технології Ottobock, виготовляються коксоприймальні гільзи. Так само застосовуються штучні стопи імпортного виробництва, застосовуються колійні механізми імпортного виробництва і нашого виробництва. Так що, в залежності від того, як пацієнт в якому фізичному стані і який рівень ампутації, і лікарі визначають, лікарі-ортопеди визначають, який в нього рівень функціональності, і під його, так би мовити, стан спеціалісти підбирають відповідну схему комплектування протеза, і він тоді може бути активно, може працювати, ну, в залежності від того, яка в нього функціональність. І, Олено, чули таке, що чимало поранених є із нашої області також. Власне, як про них піклуються, які пільги вони мають? Що стосується поранених, особливо, я хочу сказати за військовослужбовців, моїх колишніх співслужбовців по 11-й артилерійській бригаді, які пройшли оці бойові дії в зоні АТО. Так, в нас є два офіцера. Один з них проходить зараз лікування в Рівненському військовому шпиталі. Його стан нормальний, він вже готується до виписки. Інший офіцер, що проходить в Київському шпиталі, там була дуже серйозна ситуація, і питання стояло про можливу ампутацію ноги, але слава Богу, що золоті руки наших військових лікарів зробили просто чудо. Можливо, його, неможливо, я впевнена, його молодий організм, молода дружина, маленька донька, він знає,
знав, раді чого він мусить жити. Все склалося так, що я з великою радістю бачила його на всіх, майже по всім нашим всеукраїнським каналам. Саме 24-го він був навіть на Майдані з дружиною в візочку, один із тих, кому плескали люди на Майдані і кричали, що вони герої. Це був наш капітан Мерзлікін. То в нього ситуація покращилася, він так само вже готується до реабілітації. Так я хочу вам сказати про реальні кроки оцього соціального самозахисту наших військовослужбовців. Оце рішення, про яке говорив Володимир Миколайович відносно того, що органи державної нашої влади надали допомогу матеріальну, то ці два військовослужбовці, спеціально з ними зідзвонювалися вчора, що вони реально її отримали. Тобто місцева влада робить все для того, щоб ці соціальні гарантії, які передбачені державою, вони реально почали працювати. Можливо, на початках це було всілякі складності виникали, неможливо було взяти чи ту довідку, чи довести своє перебування там. То зараз з часом ці всі процеси відновилися, і ми бачимо реальні кроки, реальне забезпечення наших військовослужбовців, їх сімей. Були пропозиції, до нас зверталися військкомат, щоб дітки, бажаючі дітки, хто хоче оздоровитися в таборах, мали можливість це зробити. Ну, плюс, можливо, ще... І щодо пільг, я думаю, Тетяна додасть мікрофон. Стосовно пільг, їх дійсно, їх є величезний перелік, оскільки я буквально вчора, готуючись до передачі, передивлялася нормативну базу загальноукраїнську. Крім ряда прийнятих законів, які тим чи іншим чином стосуються соціального забезпечення чи будь-якого іншого забезпечення учасників бойових дій, учасників АТО та їх сімей, є ще ряд менш, скажімо, відомих піднормативних актів. Це постанова, розпорядження Кабінету міністрів, які регулюють дуже багато питань. Зокрема, 11 серпня цього року прийнята постанова Кабінету міністрів про утворення Державної служби України у справах ветеранів війни та учасників АТО. Її робота ще не почалася. Даний двотижневий термін для підготування проєкту положення про цю Державну службу України. Вона буде багатофункціональна за рахунок того, що до її складу будуть входити представники з великої кількості так чи інакше дотичних державних установ, міністерств, відомств. Тобто є велика надія, що робота цієї служби буде ефективною і, скажімо, навіть якісь елементарні допомоги, елементарне не тільки фінансування, але й інші види допомог можна буде отримувати учасникам АТО і членам їхніх сімей, не бігаючи за довідками, не бігаючи за міськими можновладцями, так, місцевими, а, скажімо, просто оформляючи їх, маючи на це повне право, з легкістю і там без зайвих труднощів для себе. Оскільки ми розуміємо, що крім того, що люди втратили здоров'я, члени їхніх сімей, я сподіваюся, тимчасово втратили годувальників, які заробляли там відповідно на утримання сім'ї, відповідно члени сім'ї тих поранених або бійців, які зараз виведені з такого нормального, звичного для них життя, змушені, скажімо, прикладати дуже багато зусиль для організації свого життя. І тому бігати ще за довідками, за можновладцями, записуватись на прийоми – це є дуже складно. Тому я вважаю, що ця державна служба у справах ветеранів та учасників АТО, вона повинна виконувати важливу функцію. Коли ми відвідали військово-медичний центр, за життя 13 бійців боролися, вони перебували в реанімації. І чула таке, що доволі багато загиблих і багато звинувачень у засобах масової інформації, кажуть, є помилки, звинувачують Збройні Сили України. Навіть у зраді звинувачують. Як на мене, це доволі серйозно. І взагалі, чи можуть військові не виконати наказ, і хто може проаналізувати, чи правильний це був наказ, чи неправильний, і аналізувати його наслідки? Аналізувати, я не військовий, але аналізувати наслідки дій під час конкретних військових операцій, під час проведення цих військових операцій, практично неможливо. Так, люди, які сидять на передовій,
і бачать конкретно, коли їм чого не довезли, коли їм не поставили відповідних там забезпечення, набоїв, їжі, обладнання, устаткування, техніки, це одне. Але підбивати підсумки фактично ми зможемо, я так розумію, тільки після того, коли буде закінчена принаймні активна фаза. Хоча, звичайно, більшість упущень вже неможливо буде довести. Більшість цих, ну, це є фраза «на війні, як на війні», тобто на ній, ну, фактично не можуть діяти закони, на ній не можуть діяти якісь порядки, крім військових. І пане Володимире, а чи можна не виконати наказ, якщо от ви військовий? Чи можна, проаналізувавши... Що стосується особисто мене, я як військовий наказ не виконати не можу. Тобто я наказ буду виконувати, якщо він не є злочинним. Це перше. По-друге, на жаль, у нас навіть... Ви кажете, якщо не є злочинним. Так. Да. Накази злочинність чи незлочинність, вони мають діяти в правовому полі. Під час ведення бойових дій наказ захистити батьківщину, не дати загинути своїм близьким і рідним, однозначно не є злочинним. І знищити ворога – це не є злочинний наказ. Це є виконання свого обов'язку військовослужбовця – захистити батьківщину, не допустити ворогу проникнути на територію держави і захистити свої сім'ї, близьких, дітей від навали. На жаль, на сьогоднішній день є випадки і невиконання наказу навіть в нашому батальйоні територіальної оборони, який ми формували. Основна маса людей поїхала виконувати бойове завдання, а є певні особи, які відмовляються виконувати бойовий наказ. Я думаю, що з ними найближчим часом буде розбиратись прокуратура, і вони будуть притягнути саме до кримінальної відповідальності. Що стосується інших питань, я хочу зауважити, що ми, військовослужбовці, зобов'язані захищати державу, захищати Україну. І ще раз кажу, невиконання наказу – це є злочин, який так само передбачає кримінальну відповідальність. Оскільки ми сьогодні в зоні ризику, так, то можемо говорити про те, що якщо воїн погано екіпірований, якщо він не навчений, це є ризик. Студенти вишів, як на мене, це величезний потенціал, вони зараз поки що в резерві. Як ви ставитесь до того, що навчання студентів вишів на військовій кафедрі сьогодні у наш складний час платне? По-перше, це питання більше до військових кафедр, яким чином вони будуть здійснюють це навчання і за які кошти. На сьогоднішній день більшість навчань на військових кафедрах, ну, хай на мене ображається чи не ображається, більшість, я не кажу всі, є військові кафедри, які нормально і якісно готують військовослужбовців, але більшість довело неефективність. Тому що фактично люди за цей короткий термін готуються стати офіцерами і, на жаль, не мають елементарних навичок керівництва людьми і застосування зброї. З цим ми сталкувалися, коли виїжджали в 51-шу бригаду, і офіцери, які закінчили військові кафедри, вони горять в очах, кажуть, ми закінчили військову кафедру, ми готові захищати свою батьківщину, але ми не знаємо, як діяти. Ми не знаємо, як застосовувати зброю. Ми не знаємо, як керувати людьми. І тому додатково було свій час. Чи, власне, чи потрібні сьогодні такі добровольці, які не знають, як керувати добровольців людьми? Можна навчити, було б бажання. Але хто їх навчить? І скільки часу ще для раз цього потрібно? Кожен військовий організм, перед тим, як виконує бойове завдання, він проходить бойове зваження. Бо це бойове зваження проходилось, що особисто стосується, де я приймав участь, це нашого батальйону територіальної оборони, який проводилось бойове зваження протягом 2 тижнів, потім здійснилось удосконалення бойового зваження, і хлопці поїхали виконувати свої бойові завдання. Так і в кожній військовій частині проводиться бойове зваження організму. Тобто починається воно з індивідуальної підготовки, потім починається зваження відділень, взводів, рот, батальйонів, і без цього не може військова частина взагалі існувати і отже, виконувати будь-яке бойове завдання. Отже, фактично навчати доводиться наново, з нуля. Ну, це зрозуміло. І можу сказати, що реально за 2 тижні, з мого досвіду, абсолютно нормально навчити з нуля людину.
Це ми проходили, коли вчили людей в 11-й артилерійській бригаді, коли виїжджали на полігон, людину нормальну, яка хоче навчитись, можна навчити до бойового застосування за 2 тижні. І хворий або голодний воїн – це також некерована і потужна сила. І от наша знімальна група намагалася прозондувати, які ж сьогодні забезпечення. А що розповідають ті, хто залишився там? Власне, де ви були? Ну, я був в аеропорту Луганському самому. От. Ну, в принципі, вже кажу, що важко. Не знаю, як тут все закінчиться. Дуже там все печально. Ситуація. Ну, надіємося на краще, правильно. Там, де я був, то все потрібно. Так, там проблема з допомогою, що тяжко туди дістається допомога, то все потрібно. Отже, і харчі? Ну, там більше, що все знищено, там в більшості всього, що було. Речі, все повністю, харчі там. Важко з тим все. Я не знаю, як там в інших містах, там, де ми знаходимося біля Луганська. В принципі, по матеріальному забезпеченню все вистачає. Бронежилети, каски. Ну, правда, каски не такі, як там хочуть, кілаврові, красиві і тому подобне. Таких нема, на жаль. Ну, є сталевий шолом обикновений. Ну, це є захист, як ніяк, якийсь. Бронежилети також, в принципі, проблем немає. Зараз створений прямо склад, тобто прибуває, от, наприклад, ротація, міняються військовослужбовці, відповідно, заходять на цей склад, отримують сталевий шолом, отримують бронежилет, тобто всі засоби захисту, аптечки індивідуальні, потім обезболюючі препарати. Тобто є, в принципі, забезпечені всі. У них зараз, у сепаратистів, така зброя, як і у нас, один в один, тому що вона ще залишилась нам від Радянського Союзу. Це так звані гради, ви знаєте, артилерія. Зараз у нас в основному проходить безконтактні бойові дії, тобто рідко буває соприкосновення вогневе навіть між противником. В основному працює артилерія, як наша, так і сепаратистів. Ну і ви бачите, що таке залп БМ-21 «Град». Це дуже страшно. Це називається як этот. Все вокруг рвется, там, щоб уникнути цього, треба для цього дуже-дуже, во-первых, мати інженерне оснащення хороше, як говориться. У то, що там показують, що у нас блокпости всі мішками закладені і тому подобне, це практично, це у нас Нацгвардія там. Міліція і тому подобне. Ми зариті так, що не видно аж. Все знаходиться під землею. Все перекрито, бревнами накрито, засипано зверху землею і тому подобне. Даби уберегти як себе, так і підлеглий особовий склад. Зараз на сьогоднішній день будемо вважати задовільне забезпечення. В основі своїй 70-80% це є забезпечення наше за рахунок бюджету, який нам дещо збільшили останнім часом. Все те, що нам потрібно оперативно, швидко, негайно і вже, ми можемо придбати за рахунок допомоги наших волонтерів, а також меценатів, які приємно констатувати той факт, що їх зараз збільшилося в десятки разів. Поранені різноманітні, починаючи від легких до важких поранень, комбінованих, тому що зброя, яка використовується сьогодні там, на війні, це є зброя сучасна, зброя вишукана, і, можливо, навіть можна сказати, що деякі із зразків цієї зброї – це є новітня зброя, яку сьогодні використовує Росія проти нашої держави. Отже, інформація різна, але кожний правий по-своєму. Тобто треба чітко розмежовувати, де професійно військові, де добровольці і хто де є, де от є люди в оточенні. Ну, всі мають чітко розуміти, що військовозобов'язані, які призвані до лав Збройних сил України, вони віддані відповідні підрозділи Збройних сил України.
їм тут же надається, їх одівають і забезпечують всім тим згідно норм, які встановлені в Збройних сил України, в силах України. Так. Тобто без сталевого шолома він однозначно нікуди не піде. Буде можливість доставити кевларові каски, так і буде. Звичайно, велике питання, воно відкрите на сьогоднішній день, це забезпечення бронежилетами. Тут, звичайно, без допомоги волонтерів ми не обійдемося. Що стосується форми одягу берців, гарячого харчування, ну, це може не бути певний час в тому місці, де люди знаходяться в оточенні або в якійсь такій гарячій точці. От як ми бачили з сюжету, мова йде про Луганський аеропорт, де хлопці були заблоковані досить довго. Звичайно, вони були відрізані, їм було дуже важко. Їм продукти харчування і, певно, і озброєння перекидали, кидали з повітря, таким чином доставляли. То вони були по суті в пеклі. В базових таких таборах там вони забезпечені всім, все, що передбачено в Збройних силах України, це є. Я знаю, що стосується допомоги волонтерів, особливо наших тернопільських, я вже маю контакти з тими людьми, які одні із дуже небагатьох доставляли і доставляють по сьогоднішній, вони тільки повернулися днями звітом, вони були і в Луганському аеропорту, і на Саур-Могилі, тобто в тих самих гарячих точках, які на сьогоднішній день в нас є в цій зоні антитерористичної операції. Можуть бути хлопці покинуті на певний час, але досить короткий, все робиться для того, щоб чим швидше надати їм цю допомогу. Тому треба виходити з цього. Батальйони ці добровольчі, там, можливо, є трошки інша схема, але волонтери, я впевнена, що вони питання їжі чи її відсутності, воно, напевно, може бути зняте, тому що я думаю, що немає місця, де вони сидять голодні, де хлопці сидять голодні. Ірино, іде зима. Ми всі сподіваємося на перемогу нашу ще до зими. Але все ж таки, кожна мама, кожна дружина хвилюється. Кожен хоче передати необхідні оці навіть теплі речі своєму воїну. Як це зробити правильно, щоб ця допомога дійшла? Адже не раз чуємо, що допомога не доходить, доходить гроші, грошима скористатися там, де є хлопці, не можуть. Дійсно, справді, не завжди доходить допомога. Люди повинні зрозуміти, що просто волонтери везуть, і вони не знають, чи їх обстріляють, чи вони зупинять на блокпостах їх, вони везуть на свій ризик. І буває, що не довозять не тому, що вони не захотіли доїхати, а тому, що їх зупинили на блокпості, тому що в той момент, в тій точці, де вони мали це все вигрузити, йшов бій. І вони дійсно вигружають на блокпостах. Є хлопці, що є можливість, приїжджають, забирають. У хлопців немає можливості, вони не приїжджають і не забирають. Потрібно розуміти всіх відповідно до ситуації. Але переважно, дійсно, у нас є в Тернополі люди, які довозять, і як вже казала пані Олена, і на Саур-Могилу, і в Луганський аеропорт. Вони на свій ризик життя довозять в любі точці. Я знайома з цими мужчинами, справді, я передавала своєму чоловіку передачу, доїхали всі ящики. Як їх знайти? От навіть була у мене така можливість побувати в військкоматі, і там також є телефони. Якщо ви хочете доставити допомогу, от, будь ласка, за цими телефонами звертайтеся. Ну, в нас перша діє в Тернополі логістичний склад, який займається доставкою. Їхні номери є всюди. Зараз по Тернополі дуже багато. На телебаченні, в газетах про них пишуть. Їх знайти по різних магазинах розвішані їхні листочки, де є номер, контактні особи. З ними зв'язатися досить легко. Є ті, які, з якими я передавала. Їх так само, їх дуже багато показують на наших тернопільських каналах. І ТТБ, ТІВ, 4, НТВ, це немає значення. Їх показують і висвітлюють їхні номери. Про них пишуть наші тернопільські газети. Просто людині потрібно бажання і потратити час, щоб купити газету, сісти, прочитати статтю і все. А ні, то звертатися на склад, і там є, що люди, то, що ми на логістичному складі возять наші волонтери, це не означає, що ми не даємо номера тих людей, які возять самі. Приходьте, і інформація надається, і люди допомогли довозять. Ви знаєте потребу не лише свого чоловіка, але й інших воїнів, так? От що зараз потрібно? Можливо, хтось дивиться нашу передачу і хоче чимось допомогти. Дійсно, зараз наближається зима, і вже похолодало, і починаємо збирати теплі речі. Якщо хтось має можливість, кофти, кросовки, чоботи, зимою це все будемо починати приймати, тому що йде до зими і надіємося на краще, що, звісно, що це все закінчиться, але реальність трошки інша. І
Люди хай приносять, хто що має, закрутки так само популярні зимою і літом, але теплі речі потрібні і дуже великі кількості, тому що я не знаю, як там держава забезпечить хлопців, чи будуть кошти, тому що дуже дорого стоїть для нашої держави проведення антитерористичної операції на Сході. На кордоні з Польщею стоять машини. І не завжди їх можуть вчасно розмитнити, дуже багато бюрократичних перепон. Взагалі, коли щось зміниться, коли чи треба міняти закони для цього, чи треба просто змінити кілька людей? І чи потрібна допомога інших країн Україні, на ваш погляд, пане Володимире? Допомога, звичайно, потрібна, в першу чергу, і амуніцією, і іншими засобами, але однозначно треба міняти юридичну базу щодо розмитнення цих товарів і, відповідно, їх провезення на територію України. Тобто це вже питання до юридичної складової і до нашої Верховної Ради. Отже, Тетяно, щоб зробити добру справу, інколи треба порушувати закони. Знаєте, щоб зробити добру справу, треба спростити просто занадто бюрократизовані і ускладнені схеми. Тобто ми всі прекрасно знаємо, що протягом багатьох років в нас все ускладнювалося в державі саме для того, щоб було якомога більше можливості розкласти по потрібних кишенях. І зараз ламати ці схеми і робити їх простішими. Звучить ніби легко, так? Просто взяти, змінити, зменшити. Просто треба розуміти, що ті всі, скажімо, проходження митного контролю, ті всі нормативні акти, які регулюють порядок, строки, якісь ліміти, проходження, вони хоча і є неправильними, але допустимо. Зараз та сама армія фінансується з бюджету на 2014 рік, який прийнятий, зокрема, з врахуванням тих вливань в бюджет, які надходять і від оцих бюрократизованих схем, тобто де завищені якісь збори, так? Де якісь є можливості. Ну, тобто, ми повинні розуміти, що не так просто. Це державна машина, вона в принципі зараз, ми всі прекрасно ми чуємо це зі всіх телеканалів, ми чуємо це зі всіх радіо, що вона повністю вся прогнивша. І міняти щось одне не значить, що воно зміниться. Але з Польщі не можуть пропустити вантаж, але він проходить з Росії. Ну, я, напевно, це дуже така зараз жива тема, її обговорюють. Вона абсолютно політична, вона до юридичної складової немає ніякого відношення. Звичайно, що при бажанні щось змінити, при бажанні навіть елементарно, ну, як так кажучи, втерти носа Росії, пропустити польський вантаж, це ж просто принципове питання, пропустити його легко, щоб він дійсно дійшов. Але якщо це робити, Росія ж це не робила правильно. Росія ж тільки пройшла 34 вантажівки, пройшло перевірку, а решта просто прорвалась. Польща не може собі цього дозволити, і ми не можемо Польщі цього дозволити. Відповідно, Польща проходить в загальному порядку. Зрозуміло, що не може гуманітарний вантаж, який в тому числі з продуктами, які в тому числі мають, можливо, якийсь термін зберігання, він не може проходити через митний контроль в загальному порядку. Це зрозуміло всім, але це не прописано в законах. Ну, тобто, міняються закони, десь щось приймається, і якісь піднормативні акти, щось десь регулюється, але поки воно набуде чинності, поки воно доведеться до виконавців порядок роз'яснення виконання тих чи інших схем, проходить дуже багато часу. А тут ситуація міняється день-два, і вона змінилася. Я ще хотіла б додати, оскільки вже взяла мікрофон, стосовно добровольчих батальйонів, тобто інших збройних формувань, які не підпорядковані, допустимо, Збройним силам, можливо, частково підпорядковані органам, ну, Міністерству внутрішніх справ. Є, по-перше, юридична, тут є юридична незрозуміло, особисто для мене, як для юриста, чи вони, принаймні зараз, я сподіваюся, що в подальшому це буде вирішено, чи на них поширюються ці пільги. Тобто є перелік осіб, на яких поширюються соціальні пільги і інше забезпечення, там чітко вказано військовослужбовці, ті інші, але, зокрема, добровольчі батальйони, які не є в яких служать люди, які не є військовозобов'язаними, які, скажімо, захищають там Україну, вони фактично роблять, по-перше, це добровільно, по-друге, практично за свій рахунок і за допомогою, і за підтримки
тільки виключно волонтерських організацій. Крім того, якщо з ними щось стається, є великі сумніви, що держава буде брати участь у їх лікуванні і забезпечувати їм яке-небудь чи протезування, а тим більше забезпечення їхніх сімей у випадку їх загибелі, боронь Боже. Крім того, я ще по бронежилетах, зокрема, і про дійсно по теплому одязі, я маю можливість спілкуватися з людьми, які воюють, які дійсно якісь свої потреби передають, що їм треба. Ми повинні зрозуміти, що вся амуніція, яка надсилається, якою потребують хлопці, вона не є, її необхідність не є вичерпною. Тобто немає такого, що от ми всіх солдат забезпечили, більше не треба. Вся ця амуніція, вона теж має свій ресурс. Вона теж має ресурс влучень в неї. Ці бронежилети також виходять з ладу. Тобто я знаю дуже багато хлопців, які просять вже один бронежилет вийшов з ладу. Тобто десь людину влучив снаряд, чи десь людина залишилась жива, але бронежилет живий йшов з ладу. Це шалені гроші, але тобто це безкінечна діра, в яку нам треба вкладати ці гроші. Тобто, але людське життя безцінне, якщо цей жилет врятував комусь життя. Тобто, я це говорю, напевно, для того, що ми всі повинні розуміти, що це не те, що ми всіх забезпечуємо, можна буде видихнути. Ми не зможемо видихнути в тій ситуації, поки не закінчиться ця агресія. Ми постійно повинні зараз всі свої сили докладати для того, щоб далі збирати кошти, далі збирати цю допомогу, ті самі речі, далі підтримувати цих волонтерів, допомагати їм там всім, чим можливо, хто чим може, хто грошима на бензин, щоб вони доїхали, хто ремонтом техніки, всім. Не раз можна почути, чому допомагає лише Західна Україна. Чи можуть хлопці розраховувати на підтримку Сходу? Про це ми запитали у хлопців. Іноді краще, хай відсюди приїде, бо там, розумієте, він днем він этот, лояльний до Збройних сил України, там, до України, а вечором він этот. І дуже там народ этот, зазомбований. От ми були, там показує з українських каналів тільки один. Це 1+1 і все. Решта тільки через спутники і тому подобне. А там в основному російські канали, там, звісно, от реально, коли зі сторони дивишся ці канали, у нас тут страшні речі творяться. От ми коли проїжджали населений пункт Щастя, жінки спрашували, чи правда, що там якісь концлагеря створені для цих приверженців ЛНР і тому подобне. Ну це ж бред, такого не може бути. З батальйону «Донбас» отримав поранення, це, можна сказати, був не бій, але в місті, місто було в кавичках дружні, але на нас з товаришем був чинний напад, і там сепаратисти, напевно, які вже без зброї, але вони як мирні мешканці. Так, багато чого не пам'ятаю, тому що поранення голови було, гематома. Але надіюся, що лікарі добре вилікують і поставлять устрій. На Східній Україні є чимало людей, на чию підтримку хлопці можуть розраховувати. Так, Олено? Звичайно, ми вже бачимо по телебаченню, що в складі отих особливо батальйонів добровільчих дуже багатий відсоток людей, саме жителів отих тих регіонів. Велика кількість людей російськомовна. Це таке, можливо, таке якесь упереджене бачення, що лише хлопці з Заходу, наші чоловіки, брати, їдуть туди на схід воювати. Ні, великий відсоток людей – це саме ті мешканці, які проживають в тих містах. Ми можемо навіть орієнтуватися по назвам тих батальйонів. І наскільки от я володію інформацією, крім правого сектору і оцього батальйону ОУН, всі решта батальйони вже мають, вони відносяться до певної структури. Чи то Збройні Сили України, як це в випадку з батальйоном Айдар, чи до Національної гвардії, чи до Міністерства внутрішніх справ. Вони вже знайшли свою цю нішу, відповідно вони будуть захищені законодавством вже в цьому. Оті, те, що внесено зараз в законодавство, що стосується учасників бойових дій. Там є перелік військовослужбовців, Збройних сил, внутрішніх справ, Національної гвардії. Тобто ці категорії вже передбачені, ці люди вже захищені, вже так просто не відбудеться, тому що вже це встановлено. Звичайно, люди допомагають, і східники, і ми бачимо, це
одесити, будь-що, ми в любу передачу включаємо, це дуже зараз актуально, і ми все це бачимо, що відбувається. Що стосується нашого... все ж обережність не завадить, адже от є випадки, коли маскуються дійсно під місцеве населення терористи, і можна потерпіти. Да, оцей прикрий випадок, не в ту що випадок, цей резонансний, який відбувся на День Незалежності в Донецьку. Ви ж бачили, скільки було людей, можливо, ну, ця тема взагалі для мене така страшна, але про це, напевно, треба говорити. Мене здивувала реакція людей, населення, і вони ж бурляли в них і ті яйця, і ті пляшки з водою, і кричали їм ці на коліні і так далі. Мене це найбільше обурило, можливо, не дії самих людей зі зброєю, ті, які вели наших, вони є за заручниками, вони не є полоненими, вони є заручниками. Але от мене надзвичайно обурила саме реакція місцевого населення. Це тих людей, до яких ми відправляємо зараз допомогу, ми збираємо продовольство, ми туди веземо, люди везуть, вони теж ризикують своїм життям, ті люди, які в ту зону попадають. В ідеалі, якими мають бути взаємостосунки українського воїна і тих, кого він прийшов захистити? Про що треба пам'ятати, як захищати себе, ну і як захистити тих, кого прийшли захищати? Напевно, по Слов'янську, по Краматорську ми вже можемо судити, що ця ситуація вже вирівнюється. Наскільки була реакція, пам'ятаєте, ця негативна? Як було в тих містах, які перші попали в цей жах? І наскільки зараз, ми бачимо навіть по Дню Незалежності, там все місто розмальовано в наші кольори державні, люди виходять в вишиванках і кричать «Слава Україні!». Тому, напевно, і так само дійде до Донецька і до тих тепер, от зараз, таких зон ризику, де найважчі стан. Люди мають, напевно, кожен на своєму прикладі, на своїй сім'ї відчути і побачити цю різницю, яка існує між так званими ДНР, ЛНР, російськими військами і хто там під них вбраний, вдітий. І між тими, як люди кажуть, армія прийшла. Вони ж так говорять, прийшла армія. Тобто кожна людина в певний свій час зробить свій висновок. Я б хотіла ще звернутися, якщо поки в мене мікрофон, до жителів міста Тернополя, області, про те, що якщо є можливість реальної допомоги, бажання допомогти, звертатися, по-перше, в нас є контактні телефони з тими волонтерами, які реально доїжджають самі гарячі точки, звертатися в обласний військовий комісаріат. І також хочу повідомити про те, що не сьогодні, а завтра в обласному військовому комісаріаті ми створюємо в Фейсбуці свою сторіночку, куди ми будемо надавати саму реальну і правдиву інформацію, офіційну інформацію, звідки ви можете черпати для себе то, що вам потрібно, то, що необхідно, і номера телефонів, і певну інформацію. Інформація буває різною. Та, яка допомагає, і інколи є і та інформація, яка шкодить. І, власне, навколо цього останнім часом і розгортається полеміка. От, власне, як жінки дізнаються про те, що відбувається з чоловіками, що треба говорити, що ні, ми намагалися з'ясувати у наступному відеоматеріалі. В Луганському аеропорту. З яких обставин я точно не можу розказати, тому що чоловік ще не почав говорити. До того він, і говорити він про це поки що ще так добре не може. Ну, з 22 липня ми вже тут трохи були в реанімації, а це перевели вже сюди. Дізналися, люди вже розказували, потім перезвонювали. Ті, що з ним там були, хлопці, дзвонили до мене, своїм родичам переказували. Ну так, я думала, що він тут у Львові. Він мені сказав своїм друзям, де він, але сказав, що мені не казали, і я не знала, де він. Дзвонив, але він так говорив, що він ніби тут був. Зв'язок був поганий потім. Я ніби, ну, може, якось догадувалася, але, може, не хотіла. Я привикла йому вірити. З того, що там відбувається, не варто взагалі нічого не говорити рідним. А то не витримає їхня психіка. Те, що там відбувається. Ну, взагалі, в більшості все, що там відбувається, краще нікому не знати, крім тих, хто там є. Важко розмовляти, бо, ну, я не знаю, всякі небезпеки, я стараємось навіть не уточнювати місце перебування, де вони є, що є, бо тому що не знаємо. Телефони можуть прослуховуватися, все стараємось, ці всі теми так. Надіємося, повернеться, все нам розкажуть і все, будемо знати правду, будемо знати, що там і як.
Підтримка потрібна, дуже потрібна, особливо рідних. Іноді дзвонок допомагає дуже. Дружина, мати, донька. Саме найважче, то коли от пересічні люди не завжди розуміють, що насправді відбувається в країні. Так, от такі часом недолугі якісь питання, а по тобі не видно, що там чоловік на війні, а що він там робить. Тобто, ну я розумію, що я їм не можу сказати того, чого він там, що він говорить. Так, і я якби мушу бути якимось таким своєрідним фільтром, так? Тобто, що казати? Я розумію, що я не маю права десь там сіяти паніку або показувати, що я хвилююся за нього. Я мушу бути стримана. Наприклад, от на мені базується, з Андрієм спілкується тільки я по телефону. Рідко, коли батьки дзвонять, тому що, щоб не заважати йому. І от я зранку, коли він там у нас завжди піввосьмого, ми зізвонюємося зранку. Я за цей час, коли йду на роботу, я мушу подзвонити одній мамі, другій, бабусі і сказати, що все нормально, дзвонив Андрій, з ним все добре. Якщо навіть за сигналом вираховують дислокацію війська, можливо, варто заборонити користуватися мобільними? Ну, як на мою думку, то це би було варто це зробити. Тому що це елементарно вичисляється при наявності мобільних телефонів, при тому, навіть якщо вони виключені, це треба взагалі відключити батарею. От саме дислокацію наших певних підрозділів. Це елементарна практика. Але інша сторона медалі, коли надто мало інформації, розвивається народна творчість. Це дійсно так, і тому людям не заборониш розмовляти мобільним телефоном. Єдине, що я хочу застережити, нікого не питайте, де люди знаходяться, де військовослужбовці знаходяться. Спитайте, почули його, вас чудово. Тому що однозначно це все фільтрується, все це пишеться, тому що контрольний пакет акцій, що Київстара, що МТС знаходиться в Росії, і вони однозначно можуть нікого не запитувати і прослідкувати, де людина знаходиться, і по цьому враховувати, з якої частини, по прізвищам і так далі, і в першу чергу і місце дислокації. Позвонили, якщо вже, ну, позвонили, спитали, живий, слава Богу. І якомога менше інформації випитувати у чоловіків. І жодного слова ми ще сьогодні не сказали про ті райони, які звільнені, де зруйнована інфраструктура, де можуть бути заміновані місцевості. І знаю, Тетяна навіть допомагала дістати тепловізор. Давайте не будемо вже хтось допомагав, мені зараз не час про це говорити. Я знаю, зараз вже сформовані і вже частково від'їжджають в ці звільнені місця, скажімо, люди, які, крім того, що там працюють МНС, ми всі бачимо там сюжети, та що працівників МНС їх буквально не вистачає для того, щоб це все, скажімо, так само, як і правоохоронці, знайти якось це все. Підгадайте мені слово, що змінами треба зробити, деактивувати ці всі, та? Значить, зараз їдуть наші хлопці, які там займалися з там розкопками, тобто якісь мають досвід, зокрема, в таких галузях, для того, щоб допомагати і йти вже, власне, по цих звільнених територіях, їх розчищати. Хоча ми всі прекрасно розуміємо, що як війна велика вітчизняна нам, як вона ще нам аукала до буквально останніх часів якимись снарядами і продовжує, то те, що зараз залишили нам в цих лісопосадках і цих всіх, скажімо, містах і звільнених, воно ще дуже довго нам, тим жителям, які там будуть жити, воно буде, на жаль, дуже негативно і їм повертатися. Стосовно інформації, я дозволю собі, оскільки дуже мало часу залишається. Зараз нас дивляться люди, які в більшості так черпають інформацію з телебачення. Я б вас дуже закликала не сприймати дуже емоційно все, що ви бачите по телевізору, тобто по можливості будь-яку інформацію, особливо дуже резонансну, перевіряти її з різних джерел для того, щоб скласти правильне, скажімо, нехибне враження. Як приклад, зокрема, та ситуація, яка відбулася в Донецьку на День Незалежності, вона от емоційно сприймається. Хоча, треба розуміти, я дозволю собі це сказати. Це була картинка, яка була створена конкретно для того, щоб налаштувати проти донецьких жителів всю Україну.
в Донецьку так само живе дуже багато нормальних, хороших людей. І те, що нам показали, це нам показали декілька десятків людей, які себе вели дуже неадекватно, негативно стосовно наших військовослужбовців. Розумієте, це картинка. Ми не можемо бути, ми не повинні бути настроєні негативно стосовно Сходу України, стосовно Донецька. Це є все, скажімо, ігри інформаційні, які далі спрямовані на те, щоб розколювати нашу державу. Ми повинні бути всі разом і повинні дуже чітко розуміти, що нас далі інформаційно пробують, якщо не такою війною, то інформаційною війною нас пробують роз'єднати і поранити нас. Нам зараз потрібний бойовий дух. Панове, на ваш погляд, що має стати для тих, хто воює і тих, хто чекає, оцим таким надією, опорою, стержнем, рятівним колом для когось? Власне, що потрібно кожному з нас зараз, щоб вірити і перемагати? Ірино, ви себе знайшли у волонтерстві. Так, дійсно, опорою, в першу чергу, я думаю, для наших чоловіків це є їхні дружини, діти і матері. Це їхня дійсно опора, і коли вони дзвонять і чують голоси, в них є бажання боротися далі, тому що вони знають, що вдома їх чекають рідні. І для того, щоб їхні рідні спали спокійно, вони повинні бути сильні духом. А матері, жінки, я вірю, тяжко, дійсно, дуже тяжко. Але дійсно, хай себе хтось знаходить в роботі, хтось у волонтерстві, хтось, я, наприклад, ще почала вишивати. Мені, от я пішла, я вишиваю. І вишила чоловік образок ангела-охоронця, і я вислала йому на східку. От де важко, бери в руки, згадуй, я тебе чекаю, я, батьки, всі. І не потрібно падати в паніку, в разі чогось потрібно брати себе в руки і підтримувати себе, своїх рідних, і підтримувати особливо наших чоловіків, тому що вони тримаються там, за те, за ті соломинки, які є, за той телефонний дзвінок, за ті хвилину, хто дві, тому що не завжди є можливість договорити. І жінки повинні розуміти, що це надія. Жінки – це надія наших чоловіків. І ми повинні бути їм вдячні за те, що ми спимо під спокійним небом. І потрібно підтримувати любов і підтримка, в першу чергу, я думаю, для наших хлопців це саме важливе. Ми почули поради від дружини. А є ще й дружина військова і сестра мобілізована. Що ви сьогодні порадите тим, хто чекає, і тим, хто воює? Я б порадила їм сили духу і мужності, терпіння великого. Жінки взагалі завжди у всі віка відрізнялися своєю силою духу, бо по суті на жіночих плечах багато речей тримається. Тому я би хотіла, щоб матері, дружини, сестри були мужніми, були дуже мудрими. І в тих коротких розмовах, які будуть вдаватися в ці хвилинки, вони лише тільки підтримували. Голос має бути дуже бодрий. Тому що це надає, напевне, від розмови, ми живемо від розмови до розмови, на певний час оцей заряд бодрості для наших хлопців. І не плакати ні в якому разі? Ні в якому разі плакати не можна. Це просто категорично заборонено. Мені серце зараз рветься, тому що, мій рідний брат проходить бойове злагодження з 80-му аеромобільній бригаді зараз на Львівському навчальному центрі. І не сьогодні, завтра вони вже будуть. Ви всі прекрасно розумієте, що такі високомобільні підрозділи не будуть в самих серйозних місцях. Тому я теж себе готую до того, що я маю бути сильна, я ще маю бути підтримкою великою для мами нашої і для його дружини. Тому я і собі бажаю цієї мужності, для того, щоб ми змогли всі разом пережити цей час. І віра, велика віра в те, що вони повернуться живими і здоровими, і наша Україна буде вільною. І поради тим, хто повертається, для кого вже, можливо, війна і закінчилася, тому що отримали травми. От як цим людям реабілітуватися, як знайти в собі сили? Сила духу повинна бути в кожної людини, і повинна бути впевненість в собі, і повинна бути віра. Віра в те, що все буде добре. Якщо я повернусь заново до того, хто втратив з тої чи іншої причини кінцівку, нижню чи верхню кінцівку, це ще не біда. У нас є багато прикладів, які протезуються в нас на нашому протезному підприємстві, і люди, вони заново повертаються до активного способу життя. Там же ж проходить і реабілітація. У нас є на підприємстві стаціонар первинного та складного протезування.
де люди, які вперше протезуються, вони набувають навиків, ну, заново починають навчатись ходити. Це все робиться під наглядом наших фахівців, лікарів. Вони там набувають навики ходьби звичайної, пришвидшеної ходьби, ходіння по імітованих сходах, набувають навики обслуговувати самі себе на дивані, знятті протезних виробів. Так що не треба, багато є зараз таких людей, які мріють про закордонне протезування на закордонних фірмах. Звичайно, там технології пішли набагато швидше вперед, але наші... ціни там на декілька порядків вище. Я за ціни вище. Не говорю. Ми проводили в себе аналог, дивились по телебаченні, і, здається, порядка десь коло 100 тисяч євро протез коштує. Ну, наші волонтери збирають гроші, а ми в себе дали завдання нашим фахівцям, вони підібрали аналогічні, ну, протезні компоненти, тобто штучна стопа, колінний механізм, і наше виробництво, вони набагато дешевші. Ми вийшли десь так приблизно 16 тисяч доларів. Але, на жаль, при протезуванні у нас є певні обмеження. Нам законодавець видає граничні ціни, за які ми не можемо вийти. В нас найбільші граничні ціни на протезування складають порядку 82-83 тисячі протези. Але все одно це є достатні протези, вони мають функціональну мобільність, вони забезпечують людину, людина вона забезпечена всіма функціями, функціями ходьби. Людина може сміло, легко сідати, переміщатися. Люди працюють, протезовані люди працюють, і лікарями працюють, водіями працюють, ведуть господарство. Отже, сьогодні навіть серйозна травма – це не вирок. Це не вирок. Це багато залежить від того, який фізичний стан людини. І, я думаю, не менше як 50% залежить від самої людини, від її настрою. І ваші поради щодо настрою і щодо того, як вберегтися від сучасної зброї? Ну, в першу чергу, як зберегтися від сучасної зброї, це, в першу чергу, здобути якісні навички на, під час тренування. Тому, ще раз кажу, для наших людей не так багато треба часу для того, щоб насправді навчитись. Для тих, хто ще сумнівається, що в тому захищати чи не захищати нашу батьківщину, нам кожному буде і Бог суддя, і наше суспільство. Тому орієнтуйтесь не на кару законодавства, а на відповідну реакцію суспільства і Господа Бога на те, що ми робимо для захисту нашої держави. І, Тетяна, ваше заключне слово, ваші поради. Поради, ну, я вже виключно як людина, не як юрист. Я і всі в моєму оточенні, взагалі ми всі твердо переконані в нашій перемозі, ми її чекаємо, ми сподіваємося, що вона буде дуже швидко, чи за рахунок якихось політичних компромісів, чи за рахунок дійсно фізичного винищення ворога. Головне, щоб наші хлопці повернулися здорові, цілі. Всі, і ми вже жили в новій, абсолютно новій державі, і були абсолютно новими людьми, і шанували своїх героїв, і тих, які повернуться, ніколи їх не забували, і тих, які вже ніколи не будуть з нами, щоб ми пам'ятали їхні імена, щоб ми називали їхніми іменами вулиці, і щоб ми більше ніколи не опинилися в такій ситуації, в якій ми є зараз. Тим, хто воює сили і витривалості, тим, хто чекає терпіння і віри в перемогу. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!